працюють наші. Важливо зупинити наступ росіян у будь-якому напрямку, тому що чим далі вони будуть, ну, чим раніше ми їх зупинимо, тим в більшій безпеці будуть і наші сім'ї, і наші домівки. Виснажують наші війська артилерією, руйнують міста і потім вже великими групами заходять. Тобто вони не жалкують ані техніки, ані людей. Їм головне взяти селище, місто або певний рубіж. Все. Це буде залежати від кількості озброєння, яке нам нададуть. Бо їх дуже багато, їх навіть більше, ніж багато. І наразі те, що ми маємо, ну, ми можемо їх тільки зупиняти на деякий час, але щоб відштовхувати, поки ми не зможемо цього зробити. Більше працює наша артилерія, і те, що вона працює так активно, це трохи рано. Те, що в нас є можливість хоч якось відбуватися від цієї навали. Я хочу, щоб до мене завтра додому просто не прилетіла ракета. Не прийшли ті свину собаки. Таке. Фу.